чему так глядишь? Половинкам? Да. Нові половинки. Всім-всім привіт! Огляд гри. Збери половинки іграшок. В наборі 12 малюнків, 24 деталі. Давай забігай. Де у машини? Давай поїм. А де половинка машинки? Якої машинки? Червоної машинки. Ось вона. Де ж половинка ведмедика, ведмедика, ведмедика? А де ж половинка ведмедика, ведмедика, половинка? Знайшли половину машини, машини, машини. Знайшли половину машини, машини половинку. А це Ляля. А літака, літака. О, треба кататися. Що? Зачем? Конструктор. І будемо іграти. Так, а що ми будуємо з конструктора? Будем строить новый дом. Молодец. Всем пока. Всем пока-пока.